Спільний українсько-латвійський проєкт реабілітації наших військових презентували на базі одного з реабілітаційних центрів Ужгорода. Адже наразі, згідно з інформацією Мінветеранів, потребують як ментального, так і фізичного відновлення 1,5 мільйона військових. І ця цифра буде дедалі зростати. А Закарпаття має всі передумови його забезпечити. Проєктом «Реабілітаційні сили України» об'єднано понад 50 різних підприємств, які надають допомогу, реабілітаційну допомогу. Це є всі форми власності, як комунальні, так і інститути громадського суспільства, так і структурні фонди. Це є фонди з Америки, з Норвегії, з Японії, з Латвії і з багатьох-багатьох інших європейських країн. Безкоштовно це для хлопців. А ми мусимо цей ресурс знаходити. Алгоритм наступний. Ми задіюємо повністю комбіновану схему доступу. Відповідно, неважливо, чи цей заклад комерційний, чи він комунальний, ми просто забезпечуємо цей процес від самого початку до самого завершення. Латвійські партнери долучилися до проєкту не тільки фінансуванням, а й співпрацюватимуть у таких напрямках. Це обмін досвідом, оперуватимуть спільно з закарпатськими лікарями на базі центру в Ужгороді, а також допомагатимуть у організації процесу та безпосередньо реабілітації у клініках Латвії. Будемо намагатися привести сюди латвійських фахівців для обміну досвідом і попрацювати певний час тут з командою ваших медиків. Також хочемо, аби закарпатські лікарі приїхали у реабілітаційні центри та хірургічні відділення лікарень Латвії, подивитися, як у нас все працює. Наразі за державною програмою реабілітацію чимало українських поранених проходять у наших клініках, і надалі будемо сприяти цьому. Вже є й перші результати співпраці українських і латвійських лікарів. Мова про Анатолія Тоху. Бійцю 128-ї бригади провели унікальну операцію з відновлення кокси після ампутації ноги. Наразі його готують до протезування. До слова, військовий бере участь у АТО з 2014 по 2017 роки. І з перших днів повномасштабного вторгнення захищає Україну. На одному з напрямків, а саме Куп'янському, так, що я наступив на міну і отримав поранення. Може стати і важке, і не дуже добре, що залишився живий. І, може стати, з того часу почалось моє довге лікування. В Куп'янську мене вивезли, стабілізували і направили в лікарню, в госпіталь в Харків. Там мене пошили, дістали осколки, які ще не дістали, і направили у львівський шпиталь. В львівському шпиталі, може стати, все так, доктор сказав, що ампутація потрібна нижче коліна. Я не був з цим згідний. Для Антона Тохи стати на ноги вкрай важливо, аби повноцінно жити і допомагати побратимам. Після поранення проходити реабілітацію. Адже у планах військового долучитися до роботи реабілітаційного центру. Комунікуватиме з пораненими аж до повернення у суспільство.